Зараз візьмемо цікаві книжки і вечірка буде просто клас. А хто буде з нами вдома? Батьків на вечірці не буде. Ура! Буде моя старша сестра Віка. Клас, а хлопців будем кликати? Звичайно, я теж почав на вечірку без хлопців. Це класна книжка, але я сьогодні шукаю книжку особливу. Дівчатка, дивіться, яку я класну книжку знайшла. Це книжка про піжамну вечірку. Подивимось? Так. Щоразу, як до рук беру я нову книжку, я потрапляю у казковий та незвичний світ. В уяві намалюю фарбами доріжку та помандрую з друзями до чарівних воріт. Книжковий!